Телеграф став справжнім технологічним стрибком 19 століття. Телеграмами сповіщали про важливі події або новини. Повідомлення передавали за допомогою спеціальних пристроїв. Електричні імпульси телеграфіст перетворював у текстовий формат. Замикання струму – це означало там тире. Не замикав струм – це крапка. І от за допомогою такого ключа Морзе передавалися повідомлення. Наприклад, латинська буква літера «С», вона означала дві крапки, пауза, крапка. Тобто достатньо довго потрібно було вистукувати повідомлення. Перша телеграфна лінія на території України з'явилася у 1846 році. Вона поєднала Львів із Віднем, а в Катеринославі телеграф з'явився 13 років потому у поштовій телеграфній конторі. Сьогодні це головпоштамп. Коштувала телеграма достатньо багато. На той час в Одесу відправити телеграму аж 2,5 рубля, а в Санкт-Петербург – 5. На той час 23 рубля була середня зарплата у місті. І от для порівняння, один мішок картоплі коштував 1 рубль. Але не лише повідомлення надсилали телеграфом, а й переказували гроші, наприклад, компанія Western Union, яка працює з 19 століття. Наступником телеграфу став телетайп. Телетайп почав передавати інформацію вже, власне, словами, тобто це друкарська машинка, літери друкувалися вже ж на тій самій стрічці, яку можна побачити на телетайпі, і вже передавалися, власне, літери. Перед нами от телетайп 40-х років, це часи війни, скоріше за все, саме цей апарат прийняв звістку про підписання акту про капітуляцію в нашому місті. Уже сьогодні телеграфний зв'язок поступає цим місцем стрімким сучасним технологіям. Ми фінансували його існування, і це були збитки, які ми рахували як десятки мільйонів гривень на рік. Тому що це застаріле обладнання, це неефективна його експлуатація, тому що найновіше обладнання, яке є, це 90-ті роки минулого сторіччя. Фактично, це занепад попиту. Минулого року було відправлено всього декілька десятків тисяч телеграм. Це в 10-15 разів менше, ніж телеграм відправляли на початку 20-го сторіччя. До того ж, в Україні діє закон про електронний документообіг, і телеграма як офіційне повідомлення практично не актуальна. В судовій практиці теж все більшого поширення будуть набувати саме електронні документи, буде створена спеціальна інформаційно-телекомунікаційна система для спілкування між судом і сторонами, і вже потреби в направленні таких телеграм фактично не буде. Ті, в кого немає інтернету чи мобільного телефона, можуть скористатися аналогом телеграми. Таку послугу надають у відділеннях Укрпошти. Щоправда, називається вона електронне повідомлення. Ми можемо двома способами відправляти. Перший спосіб – це в електронному виді. Ми просто на електронний e-mail получателя це відправляємо, він його читає. Либо ми це все діло розпечатуємо. Є у нас услуга, як ми, з врученням на руки, либо просто клієнт приходить в Укрпошту, в відділення Укрпошти, туди, куди відправляється, і отримує цю услугу самостійно, цю телеграму. Багато країн відмовилися від телеграфу набагато раніше, ніж Україна. Але тих, які досі користуються цим видом зв'язку, також чимало. Серед них Ізраїль, Японія, Італія, Швейцарія, Угорщина та Канада. Евгенія Михайленко, Анна Вернигорова, Максим Одриченко. Новини 9 каналу.